У зв'язку з початком весняно-польових робіт рятувальники Володарського районного сектору звертаються до громадян із проханням бути вкрай обережними під час проведення земельних робіт. Адже непоодинокими являються випадки, коли господарі на своїх присадибних ділянках чи городах знаходять вибухонебезпечні підозрілі предмети. При знаходженні вибухонебезпечного предмету або ж предмету схожого на нього потрібно добре запам'ятати місце, огородити місце. Для огорожі може знадобитися такі матеріали, як жердина, мотузка, шматок матерії, каміння тощо. Та негайно повістити про небезпеку місцеві органи влади. При знаходженні ВНП категорично забороняється кидати ВНП, бити по ньому різними предметами, кидати в вогнище, розпалювати над ВНП вогнище, переносити їх з місця на місце. І пам'ятайте, після вашого повідомлення підрозділами піротехнічної служби ДСНС України цей предмет буде знищено встановленим порядком. Не допускайте самі та утримуйте інших від порушень правил поведінки під час знаходження ВНП. Негайно повідомити місцеві органи влади обов'язок кожного громадянина під час знаходження ВНП.